Щоб повертатися до попередньої теми ковіду, скажімо, і те, яким чином в різних країнах намагаються боротися із наслідками, зокрема, якимось чином підняти дух людей в такий складний для людства період, можна сказати так, тому що це історична подія, то у Сінгапурі пропонують бонуси за народження дитини під час пандемії. І пропонують платити одноразову фінансову допомогу для того, щоб заохочувати людей збільшувати популяцію людську, скажімо, народжувати дітей. І уряд країни побоюється, що от саме люди почнуть відкладати народження дитини через таку фінансову нестабільність у важкі часи і пропонують, ну, нині там у Сінгапурі виплачують 7330 доларів за народження дитини, а пропонують зробити ще одну додаткову виплату. Цікаво, яка вона буде сума, тому що, ну, от, якщо в Сінгапурі бояться народжувати дітей, то, звісно, можливо, і в Україні варто було б якусь ініціативу зробити, аби теж, скажімо так, убезпечити майбутніх батьків і дати їм таку опору, скажімо, заохотити і у нас збільшувати кількість українців. Ну що ж, ми будемо говорити теж далі про гроші, але на заваді борги, за даними Нафтогазу України, в 56 населених пунктах можуть виникнути проблеми із запуском опалювального сезону. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в етері Українського радіо розповів, невиплати на внутрішньому ринку сягнули рекордної позначки – 116 мільярдів гривень. Однією з причин називає становище в теплокомуненерго. Каже, вони закуповують газ за ринковою ціною, а продають населенню дешевше. Однак найбільше набігає боргів через пеню. Нині чекають рішення від парламенту щодо реструктуризації. Водночас «Нафтогаз» закликає підприємства теплоенергетики розрахуватися з постачальниками. Більшість таких компаній підпорядковані місцевим органам самоврядування. Тим часом Державдитслужба провела перевірку «Нафтогазу». Спочатку ЗМІ писали про виявлені серйозні порушення та втрату значної суми грошей. Втім, сам держорган у Фейсбукові інформацію спростував. Оприлюднені в пресі цифри назвали суб'єктивною оцінкою. Кажуть, авдит провели, нині працюють над матеріалами. Раніше в «Нафтогазі» заявили, що занепокоєні зауваженнями щодо введення фінансової звітності. Пояснюють, проблема виникла через суперечності, закладені в 2018 році тодішнім урядом щодо діяльності компаній. З нами на зв'язку Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань. Дмитре, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Так, доброго дня. Пане Дмитре, ну давайте від ось цих таких складних моментів з авдитом «Нафтогазу», від перекладання якоїсь певної мірою відповідальності до безпосередніх потреб і можливостей, які мають бути на місцях. Розпочинаємо з цифри в 56 населених пунктів. Кажуть, що вони можуть залишитися, ну, точніше, не залишитися, а можуть у них виникнути проблеми із запуском опалювального сезону. Ця цифра, вона, в принципі, якщо проаналізувати останні кілька років, ну, практично незмінна, точніше, змінна, але плюс-мінус. Минулого року десь близько 60, так, населених пунктів, якщо я не помиляюсь, були не готові 100% до опалювального сезону, виникали проблеми. Станом на сьогодні, чи дійсно це так, і в чому ж полягають ключові проблеми? Ну, проблеми дійсно нікуди не зникли. Вони були і минулого опалювального сезону, і позаминулого, і багато-багато років. Вони полягають у тому, що боргів у теплокомуненерго приблизно 25-27 мільярдів гривень. Ситуація не вирішується принципово багато років. Навіть списання боргів, яке відбулося 2012 року, там був законопроект, воно не привело врешті-решт до якоїсь позитивної динаміки. І наразі ситуація є складною, оскільки «Нафтогаз» формально має право обмежити газопостачання після того, як почнеться опалювальний сезон, навіть попри те, що є норма закону про теплопостачання, яка нібито, нібито забороняє це робити, але врешті-решт є інші низка інших нормативних документів, що яких, скажімо так, які постулюють наступне. Нема номінації. Що таке номінація? Це фактично право постачати газ для розподільчої компанії. Нема номінації, нема газу. А якщо є борг, немає підстави надавати «Нафтогазу» номінацію для цього постачальника. От і все. Дуже проста ситуація. Вона елементарно мала місце в минулому, позаминулому сезоні, коли сиділи без тепла такі міста, як Сміла, Шепетівка, що там ще був, Кривий Ріг, до речі, і решта населених пунктів. І тоді у тій же самій Смілі воно вирішувалось вже
коли було мінус 5 на дворі, і люди вже сиділи там 2 тижні в холодних оселях. От така ситуація, вона не змінюється, і це є дуже погано. Дивіться, а в чому ж все-таки ключова проблема? Це що, це люди заборгували за... власне, ось цей ресурс. Чи ні? Чи це проблема зовсім інша? Тому що йдеться, звичайно, і про становище з теплокомуненерго, адже це, до речі, за словами пана Корольчука, що теплокомуненерго, вони купують газ за ринковою ціною, продають населенню дешевше. І навіть не так, власне, ось ця різниця має значення, а якраз цікавий момент, що набігають борги ще й через пеню. Тобто це відповідальність теплокомуненерго і їхньої фінансової операції, чи це все-таки люди не платять? Ну там не так багато того, що не платять люди, хоча також є борги безпосередньо споживачів. Я вже сказав, що ці борги, вони накопичувалися роками. Нафтогаз потім на них нараховував пені і штрафи. І ситуація, як то кажуть, входила в якийсь таку абсурдну... В абсурдний вигляд, оскільки левова частка цієї заборгованості, можливо, є пені і штрафи. Я не готовий сказати, що лише теплокомуненерго винні у цих боргах, оскільки були певні періоди, коли, на жаль, їм несвоєчасно тарифи переглядали регулятор і місцеві органи влади, і вони тісно купували газ за високою ринковою ціною, не маючи можливості продавати теплову енергію кінцевому споживачу за такою ціною, щоб відшкодовував повністю вартість газу. Це перша причина, друга – це пені і штрафи, про які вже казав, і, як то кажуть, послідовна, така фанатична позиція Нафтогазу, який заганяв ці теплокомуненерго в борги. До речі, от Київ – один з добрих прикладів, якщо ви пам'ятаєте історію дворічної давнини, чи трьохрічної давнини, коли Київтеплоенерго створювалося, і Кабмін виділив 2,5 мільярди гривень – це така дивовижна історія, і сплатив тіло боргу. А от пені і штрафи вони списали. Пам'ятаєте, була така дискусія. Так, це було таке так протистояння, так, коли намагалися розібратися. Пені штрафи складали там значну частину цього боргу. І вони були, як то кажуть, навіть Кабміном відкинуті. Тому така ось складна досить ситуація. Вона не вирішується багато років. І, на жаль, попри всі реформи у лапках, які здійснено було в Нафтогазі, ця реформа чомусь не може добігти до кінця. Мені особисто не зрозуміло, чому. Реформа з оплатою праці пана Коболєва здійснилася швидко, аж надто швидко. А навести лад у розрахунках теплокомуненерго не можуть ні попередники Коболєва, яких він там критикував, ні сам пан Коболєв за 5 років. Бо ситуація як була поганою, так вона і є поганою, навіть погіршується. Пане Дмитре, а в чому ж полягає, власне, проблема вирішення цієї ситуації? І як ви бачите, який вихід з цього є? Що ж не так з тими розрахунками? Ну, дивіться, треба по кожному теплокомуненерго вирішувати ситуацію, як то кажуть, індивідуально. Угу. Можливо, десь мова може йти про перегляд тарифу. В інших випадках мова може, ймовірно, йти про списання цієї заборгованості. Відповідний законопроект зареєстрований вже в парламенті 3008-1. Мова йде про списання там значної кількості боргів, які перевищували вже 100 мільярдів гривень на газовому ринку. Там мова не лише тільки про борги теплокомуненерго перед Нафтогазом. Тому треба розбиратися конкретно у кожному випадку. І це питання і до Нафтогазу, і до, скажімо так, до інших суб'єктів виконавчої влади. І місцевої влади, до речі, також. Цікавий момент щодо місцевої влади. Ви згадали приклад, який був у Києві, так, з цієї заборгованості, і коли тоді міська влада зверталася до Кабінету міністрів, аби частину цього боргу, власне, покрити за рахунок не столичного бюджету, і тоді були досить серйозні дискусії стосовно ціноутворення і формування ціни безпосередньо для споживача. Повсякчас влада на місцях намагалася, так би мовити, спрямувати і погляд представників ЗМІ і думку громадян, що, мовляв, ціна і ціноутворення – це залежить десь вище за їхніми повноваженнями. Це, мовляв, там треба згадувати і про НКРЕКП, треба згадувати і той самий Нафтогаз, мовляв, це там десь ціноутворення. Ми на місцях лишень забезпечуємо. Але насправді, давайте вкотре нагадаємо нашим глядачам, ціноутворення на цю послугу, так, з теплопостачання, вона формується за рахунок чого і яку частку в цьому має присутність саме орган місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, в країні є два шляхи формування тарифу на теплову енергію. Є 20 чимось ліцензіатів НКРКП, для них встановлює тариф на теплову енергію НКРКП, і решта теплокомуненерго, їх тариф встановлюється місцевими органами влади. Наприклад, в місті Києві Київська міська рада встановлює тариф. Тому все дуже просто. Ці компанії, що надають послуги, надають до відповідних суб'єктів, або до НКРКП, або до Київської міської ради чи виконавчого її комітету відповідні розрахунки, і там вони вже мають їх перевірити і встановити. Уже такий є порядок. Ціна на газ вже наразі, вона ще до кінця опалювального сезону, все ж таки в рамках спеціальних обов'язків вона формується чи визначається рішенням Кабінету міністрів України за діючою чинною редакцією постанови, там є формула. Вона фактично прив'язана до імпортного паритету, до хабу у Нідерландах, але це діє лише до кінця опалювального періоду. Тобто до травня 2021 року. І просто я чому поточнюю цей момент, щоб глядачі чітко розуміли відповідальність за ті суми в платіжках, які вони будуть отримувати. Бо погодьтеся, для значної частини суспільства навіть можу припустити, жодним чином не стверджую, але для значної частини суспільства, не особливо, напевно, будуть цікаві моменти, що там відбувається в розрахункових аспектах в Нафтогазі. Чому вони там не можуть вирішити ті чи інші суперечки, яким чином буде відбуватися реструктуризація тих боргів і чому ті борги накопичилися. Для людей, в такому тактичному контексті, цікаво, а що, яку платіжку вони отримують і хто відповідальний за ті цифри, якщо вони зростуть. Тобто, можна частково зробити висновок, що відповідальні і органи місцевого самоврядування, і, відповідно, центральна влада. Тобто, тут жодним чином не можна, мовно кажучи, когось одного звинувачувати в разі чого в підвищенні тарифів. Я, в принципі, тільки що описав, як воно взагалі працює. Іншого механізму, в принципі, немає. І іншого, як то кажуть, тобто є закон певні, є нормативні документи Кабінету міністрів України. Згідно з цими документами визначається ціна на теплову енергію, врешті-решт тариф для побутового споживача у населених пунктах. Угу. Є ще питання, чого очікувати з цими боргами і з затримками опалювального сезону, адже от влучно згадали ці міста, які звучали, назви яких звучали на всю Україну, це Сміла і Шепетівка, от знову вони в цьому переліку боржників, які публікують Нафтогаз, і, минулого року Володимир Зеленський, більше року тому, влітку, сказав, пообіцяв, що не буде знову затримки опалювального сезону в тій самій Смілі. Але затримка знову була, і чого варто очікувати цьогоріч? Знову цих обіцянок взяти на особистий контроль, щоб правоохоронці розбиралися, реструктуризовували борги і так далі, і, можливо, вже навчилися б за цей час якимось чином більше готуватися до опалювального сезону. Мені важко це коментувати. Це питання передусім, на жаль, до місцевої влади міста Сміла. Що ми вже згадали, це місто, це міська рада. Там дуже складна ситуація, бо з наявною інформацією значна кількість грошей була вкрадена. І, чесно кажучи, в мене є підстави, на жаль, там мова йде про те, що Нафтогаз міг, бути в змові з місцевим керівництвом теплокомуненерго, вкрали 30 чи 40 мільйонів гривень, які пішли невідомо куди. Ці борги зависли, Нафтогаз їх рахує як борг, місцева розподільча компанія Черкасиоблгаз, вони також рахують як борг, і фактично підстави для того, щоб надавати номінацію, про що я казав на початку нашої розмови, немає. Її не було як в минулому році, і фактично немає зараз. Тому де місто Сміло візьме оці 30 чи навіть там скільки-тось мільйонів гривень, 48, я чому згадав Київ? Бачите, вже 48, мабуть, воно набігається сама, було нібито раніше було 30, але бачите, я не слідкую так за ці. Цьогоріч просто дивлюся таблицю, те, що публікує Нафтогаз. Я вірю вам. Цілком вам вірю. Нафтогаз нарахував, мабуть, пені штрафи ще, як то кажуть, погнали наших лошадей. Тому ситуація досить складна, і от коли в Києву дали такі гроші з Кабміну, пам'ятаєте, ми вже згадували про цю історію, в Смілі навряд чи так повезе, чи пощастить, вибачте, так само, як нещасні шепетівці. Тому така ситуація досить складна. Я не знаю, що вони будуть робити, чесно скажу. Люди не встані ці гроші заплатити. Тобто споживачі міста Сміли такої суми грошей додатково до того, що вони платять наразі, чи не платять, вони не мають це точно. На вся Сміла з молотка піде.
нещасні. Так, пане Дмитре, але тут, до речі, що варто зауважити, що українці в переважній своїй більшості дуже сумлінні платники якраз таки за комунальні послуги. Якщо я не помиляюсь, то там більше 90% наших громадян досить таки сумлінно сплачує. Тут це треба просто віддати належне суспільству, попри і ціни. А ось щодо цін, можете, будь ласка, нам пояснити, наскільки буде відрізнятися платіжка минулого року за аналогічні періоди, точніше, платіжка, яку ми отримуємо найближчим часом, так, і наскільки вона буде відрізнятися від минулорічних аналогічних показників? Ну, дивіться, наразі ситуація виглядає таким чином, що газ дорожчає, на жаль, від рекордних мінімумів, що спостерігалися влітку. І, на жаль, мова може йти про те, що газ буде коштувати приблизно 7 гривень за куб для побутового споживача найближчим опалювальним періодом. Якщо цього не станеться, Коболєв вчора навпаки випромінював оптимізм, казав, що ціна буде менша, ніж зараз, ну, це буде добре. Факт, як то кажуть, історія ці заяви пана Коболєва, прогнози, вона перевірить. Для теплокомуненерго, я вже казав, ціна буде розраховуватися по фактичному імпортному паритету через біржу у Нідерландах. Зараз, на жаль, ціна зростає. Я вже казав про це. Формула діє, принаймні, протягом опалювального періоду 2020-2021 року. Тому поки що тарифи будуть приблизно на теплову енергію такими, як вони були у минулому опалювальному періоді. Суттєвих змін для підвищення або падіння, тому що, повторюся, Кабмін все ж таки має до цього певний стосунок, я не бачу. Якщо не станеться якогось форс-мажору. У Європі, якщо буде зростати суттєво газ, ціна на газ, тоді, звичайно, у нас також ціна на газ полізе для теплокомуненерго вгору і зросте тариф. Ну, за формулою. Так, ну, власне, я ось хочу нашим глядачам нагадати, що пан Коболєв сказав стосовно ціни. Ми в Нафтогазі, хто аналізує статистику і складає прогнози на майбутнє, впевнені, що ціна на газ впаде цієї зими. І, за його словами, це пояснюється тим, що в газосховищах знаходиться, ну, чи на рекордні обсяги газу, 28 мільярдів кубометрів. І він додав, що незвичайність рекорду в тому, що більша частина газу належить приватним гравцям. Попри те, що належить приватним гравцям, яким чином це безпосередньо ось ця кількість може впливати на ціноутворення. І, до речі, чи дійсно ось ці запаси газу, вони, умовно кажучи, будуть потім продаватися за тією ж ціною, за якою купувалися, якщо ціна, ну, власне, буде зростати на газ? Ну, дивіться, продаватися вони будуть за тією ціною, яка буде фактично на ринку. Ніхто приватного гравця не змусить нікому нічого продавати по якійсь фіксовані ціні або встановлені уряду. Це перше. Коваль говорив, в принципі, про прості речі, що нібито газу багато, тому ці запаси будуть тиснути на ціну, врешті-решті вона буде падати. Але я повторюсь, я вже кілька разів це на цьому наголосив, що ціна все ж таки для теплокомуненерго формується не на біржі, вона формується згідно з постановою Кабінету міністрів України. Тому ці речі треба розрізняти. Коболєв принаймні говорив про те, що для населення, яке фактично ціна для якого є вже звільнена від будь-яких обмежень або регулювань, ця ціна буде формуватися якимось чином відповідності до балансу спопиту і пропозиції. Так, почули. Пане Дмитре, дякуємо вам за тлумачення, дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань, намагалися розібратися, а яким чином будемо переживати цей опалювальний сезон, які будуть платіжки, що впливають.